Цей пляцок настільки розкішний, що коли я показала фото, моя кавоварка сама зробила мені капучино з сердечком, бо він – любов з першого укусу, збиті вершки, шоколад і полуниця. А ще готується ця смакота за 1 годину, хоча в це дуже важко повірити. Впорається навіть новачок. Тож до роботи. Для шоколадно-медового коржа у чашу викладіть 3 яйця. У мене яйця середнього розміру. Досипте 100 грамів цукру та 5 грамів харчової соди. Докладіть 80 грамів натурального меду. Це може бути як рідкий, так і густий за консистенцією мед. І нехай далі замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 7-10 хвилин. Маса повинна стати світлою та пінною. При цьому увесь мед та цукор повинні розчинитися. За цей час підготуйте 2 потрібні інгредієнти. По-перше, розтопіть 100 грамів вершкового масла і охолодіть до злегка теплого стану. По-друге, підготуйте суху суміш. Для цього просійте 120 грамів борошна. Досипте 30 грамів якісного темного какао і перемішайте до однорідності. Подивіться на консистенцію нашої збитої піни. Вона не обов'язково повинна бути збита до стану, коли ми готуємо бісквіт, адже тут корж буде трішки іншим. Отже, в один захід висипте усю суху суміш у яєчну. При цьому бажано це робити через сито, бо після просівання завжди у ньому залишаються грудочки какао, які потрібно перетерти ложкою. Отже, для цього коржа можна перемішувати тісто міксером і не обов'язково лопаткою. Перемішуйте на найнижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину лише до повного об'єднання інгредієнтів і не довше. Докладіть підготовлене вершкове масло і перемішуйте ще приблизно 20-30 секунд. Усе, тісто готове. Зверніть увагу ще раз, це не бісквітне тісто, воно дуже важкою стрічкою повільно буде сповзати із лопатки. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Я додатково прикріпляю пергамент до дека невеликою кількістю жиру. Висота бортиків форми тут не надто принципова. Отже, лопаткою рівномірно розкладіть тісто по усій формі, а потім тоненьким шаром розрівняйте по усій площі. Спочатку може здатися, що шар тіста надто тоненький, але після випікання корж буде достатньої нам висоти. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 15-17 хвилин до готовності. Готовий корж м'якесенький, наче хмаринка. Під натиском пальця він буде ніжно пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж, а потім розріжте на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Цей корж справді вражає своєю меганіжністю. У роз'ємну форму розміром 18 на 28 см на підложку викладіть один корж нижньою частиною уверх. Ця сторона краще поєднається з нашими прошарками. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 6-7 см. Для полуничного прошарку у каструлю помістіть 250 грамів полуничного пюре. Це просто подрібнена блендером полуниця. Докладіть до неї 35 грамів цукру та половину пачки порошку апельсинового желе і відправляємо усе на плиту. Помішуючи, доведіть усе до 70-80 градусів Цельсія. Я б не радила доводити цю масу до кипіння, тому що тоді вона дещо втратить свій колір, смак та аромат. Проте дуже раджу активно помішувати, тому що наше завдання, щоб желе гарантовано розчинилося. А в полуничній масі візуально ніяк неможливо проконтролювати цей процес, тому краще помішувати подовше. Нехай ця маса поки що повністю охолоне і навіть почне злегка схоплюватись. А ми тим часом приготуємо другу суміш. Для неї у ковшик налийте 200 мл води. Всипте 1,5 пачки порошку апельсинового желе і теж помістіть усе на плиту. Помішуючи, доведіть суміш майже до кипіння.
Нам теж важливо, щоб усе желе повністю розчинилось. Як варіант, замість апельсинового желе можна взяти лимонне, теж будуть цікаві нотки смаку. Тут важлива не вага пачки желе, а те, щоб кожна пачка желе була розрахована на 500 мл рідини. Бо зараз виробники можуть продавати желе і на 400 мл рідини, і навіть на 350 мл. А це зробить наш прошарок надто слабеньким. І ще одне. Якщо ви хочете, щоб наші прошарки були ніжнесенькими, наче хмаринка, то так і використовуйте для пляцка 2 пачки желе, кожна на 500 мл рідини. Якщо ж вам потрібно, щоб прошарки були тут трошки тугішими, то на цьому етапі додатково вмішайте 10 грамів желатину. Отже, цю суміш теж слід охолодити до стану, коли вона почне злегка схоплюватись. У чашу для збивання налийте 500 мл холодних вершків для збивання жирністю не менше 33%. У мене вершки жирністю 36%. Відправляємо їх збиватись. На низьких обертах міксера збивайте декілька хвилин до моменту, коли на поверхні почне з'являтися видимий рельєф. Не припиняючи збивання, цівкою влийте 250 грамів сирого згущеного молока. І далі збивайте ще декілька хвилин, поки на поверхні знову не почне з'являтися рельєф. Далі перекладіть у вершки підготовлене желе і перемішуйте ще приблизно 1 хвилину до однорідності. На цьому етапі слід пам'ятати, що чим довше ви будете перемішувати цю суміш, тим густішою вона ставатиме. Тому тут слід вчасно зупинитись. Друзі, нагадую про мою книгу «Святкові галицькі пляцки». Це елегантне подарункове видання найвищої якості. У книзі докладно розписано 50 рецептів смачнезних пляцків. До кожного пляцка є велике якісне фото розрізу, дуже якісний папір, палітурка і поліграфія. Для замовлення книги за бажанням з іменним автографом пишіть мені на Viber. Отже, полунична маса уже почала схоплюватись. Тому перекладіть до неї 400 грамів нашої вершкової суміші і перемішайте ложкою, добиваючись однорідності. А до решти вершкової суміші вмішайте 100 грамів посіченого шоколаду. Я тут використала молочний шоколад з родзинками і лісовими горіхами. Його краще посікти таким чином, щоб шматочки були достатньо дрібненькими, проте відчувались при укусі. Отже, у підготовлену форму на нижній корж викладіть вершкову шоколадну суміш. Розрівняйте її по усій площі. Далі нам потрібно ось таке шоколадне печиво. Воно сухе, хрумке і тонесеньке. Загалом у мене пішло 15 штук цього печива. Щільно один до одного викладіть печиво на вершкову шоколадну масу, заповнюючи ними усю площу. По краям підуть половинки печива. На печиво викладіть вершкову полуничну масу і теж гарненько розрівняйте її ложкою. Зверху викладіть другий шоколадно-медовий корж. Долонею злегка притисніть його до прошарку. Декорувати цей пляцок я буду шоколадною глазур'ю. Для неї я розтопила 100 грамів молочного шоколаду, до складу якого входили родзинки зі шматочками лісових горіхів з 2 столовими ложками сметани. Отже, викладіть шоколадну глазур на верхній корж і рівномірно розрівняйте її по усій площі. Накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для стабілізації прошарків. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і 150 грамів, висота 6 см, а при такому розмірі це означає, що він ніжний та повітряний, немов хмаринка. Прийшов час перевірити, наскільки добре та легко він нарізається. Друзі, ну що тут скажеш? Це дуже красиво, ніжно та смачно. Між 2 пухкими шоколадно-медовими коржами затишно причаїлись 2 прошарки – вершково-шоколадний і вершково-полуничний. Пляцок дуже ніжний, і при цьому шматочки достатньо добре тримають форму. Його можна нарізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Про такий пляцок кажуть, його губами можна їсти. А яка це краса, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.